Учасники забігу збираються о 8:30 на набережні Тернопільського ставу. Перша бігтиме дистанцію 5 кілометрів 38-річна тернополянка Наталія Масловська. Жінка розповіла, як дізналась про забіг. З Фейсбуку. То в соцмережах все поширюється завжди. І було б якнайкраще, щоб більше людей долучалося до такого. Учасник Тернопільського бігового клубу Назар Даньків проводить розминку. Розводимо і зводимо руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Має прохрустітися трошки. Святослав Кріцак бере участь у забігах 3 роки. Дуже подобається бігати. Біг захопив після першого півмарафону тернопільського, побачив медаль і дуже загорівся бажанням отримати її. І вже їжджу по всіх змаганнях по Україні. Стартують бігуни о 9 ранку. Співорганізатор тернопільського півмарафону Роман Задорожний засікає час кожного учасника з допомогою мобільного додатку на телефоні. Результати публікує на сайті Run.Day. Щотижня результати всіх локацій Тернополя і інших міст України реєструються. Відбувається це з допомогою спеціальної програмки на смартфоні, яку може встановити будь-хто, адже волонтерами теж ми запрошуємо і не бігунів, які можуть бути волонтерами і допомагати. В цій програмці є 2 елементи. Один, який дає старт, і кожен бігун засікає цей його час, а другий елемент – це після фінішу час кожного прив'язується до його імені, до його номеру на самому сайті. Інформація на сайті – це, в принципі, інформація і для себе, і для інших локацій, які рекорди. Люди знають, скільки разів вони були, хто з них коли волонтерив. Досить така цікава, дехто використовує це якраз для власного росту, і щоб побачити, як змінюються його результати протягом там сезону чи року. Організував забіг Run.Day у Тернополі 3 роки тому Руслан Ружицький. Розпочався він із Києва, після того зробилася локація у Львові і в Тернополі. А після того вже поширилось по багатьох місцях. У нас починалися забіги, напевно, що з 5-6 чоловік. Хто хоче бігти на час, той біжить на час. Хто хоче просто пробігти свій організм зранку, так зробити йому тонус, той біжить собі просто так. Стартуємо завжди з цього місця, від місця, де корабель наш відправляється. Біжимо в сторону по набережній до кінця Бруківки, розвертаємося назад. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.